Всім привіт! Ми знову на каналі Vitals і знову будемо говорити про інструменти. Мене звати Роман, і в цьому відео я розповім вам про фішки роботи нашого верстата для заточування ланцюгів Vitals Professional ZKA8511S. Дана модель відноситься до сегменту професійного інструменту і призначена для швидкого, легкого, а найголовніше – якісного заточування ланцюгів бензо та електропил. Поїхали! Перш ніж переходити до роботи, трохи розповім вам про сам інструмент. У пакувальній коробці, крім самого верстата, йде комплект болтів для кріплення інструменту до столу, а також два комбінованих гайкових ключа для регулювання механізму автоматичного затиску ланцюга. На корпусі верстата передбачений зручний гачок. Для роботи верстат має дуже зручну компоновку. Точильний диск і електродвигун встановлені на алюмінієвій станині. Двигун в моделі має високий рівень обертів 5000 на хвилину і при цьому економічний. Споживає лише 85 Вт. Вбудований інвертор забезпечує стабільну роботу навіть при коливаннях напруги в мережі. Точильний диск закріплений безпосередньо на валу двигуна, без проміжних передач. Для безпеки диск закритий міцним кожухом, а місце заточення додатково прикрито прозорим щитком. Поворотний столик дозволяє виставляти кут заточування зубів ланцюга, а регульований клиновий упор з автоматичним натягуванням ланцюга дозволяє легко і швидко протягувати ланцюг з дотриманням встановленого кута заточки. Для комфорту користувача є світлодіодне підсвічування робочої зони і зручна рукоятка. Щоб приступити до роботи, вам необхідно встановити верстат на столі, прикріпивши його за допомогою болтів. Тепер беремо ланцюг та закріплюємо його наступним чином. Виставляєте кут заточування. В нас ланцюг із найбільш поширеним кутом у 30 градусів. Коли ми почнемо заточувати ланцюг, спеціальний механізм фіксує його, щоб він не повтався. До речі, щоб встановити ланцюг максимально рівно, вам і знадобиться гайковий ключ. А щоб вони вам не заважали та не губились, адже за розміром вони невеликі, передбачене місце їх зберігання. Тепер сміливо можемо точити. Точимо через один зуб так звану ліву сторону ланцюга. Для того, щоб заточити праву сторону, за допомогою поворотного столика виставляємо 30 градусів для правої сторони. Таким чином весь ланцюг буде заточений. Ось і все. Так, заточування ланцюга – це не найшвидший процес. Та за допомогою правильного інструменту, такого як наш верстат, ви все зробите правильно та максимально швидко. Для того, щоб дізнатись вартість цієї моделі та її характеристики більш детально, переходьте за посиланням під цим відео. Дякую за увагу! Сьогодні я розповів вам всі переваги верстата для заточування ланцюгів ZKA8511S. І ви самі переконалися в тому, наскільки незамінним є даний агрегат у господарстві. Пишіть нам у коментарях, чи сподобалось вам відео, залишайте свої запитання, ну ви знаєте. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал і тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, що інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!